смертоносний ракетний удар завдав ворог по Запоріжжю. Минулої ночі окупанти поцілили у п'ятиповерхівку в центрі міста. За попередньою інформацією поліції, атаку було здійснено із ЗРК С-300. Внаслідок влучання ракети вщент зруйновані декілька поверхів будівлі. Під завалами опинились мешканці квартир, які в цей час мирно спали. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено і довколишні будинки. Когда спасатели позвонили, я начала дергать, внутренняя дверь открылась, входная, а металлическая наружная не открывалась, они ее взламывали, у меня замок выпал прям, и меня вывели с подъезда. Но когда я вышла с квартиры и напролет, вот что на третий этаж подниматься, все засыпано, все буквально. И моя комната, и в моей комнате стена вот этого балкона, вот что над ним висит, вот так вот лежала на моей кровати, и верхній потолок з третього етажа. 11 людей бійці ДСНС врятували. Ще 8 отримали поранення, серед яких вагітна жінка. 4 людини загинули, повідомили в офісі генпрокурора. І 5, в тому числі дитина, вважаються безвісти зниклими. Рятувальники продовжують розбирати завали та шукати людей під бетонними уламками. На місці працюють більше 200 людей. Поблизу зруйнованого будинку розгорнули 5 наметів для обігріву та харчування постраждалих, видачі одягу та речей першої необхідності, а також забезпечення роботи органів управління. Книга для героя. У нашому місті збирають україномовну літературу для військових, які лікуються у Вінницькому шпиталі. Усі охочі долучитись до акції можуть приносити книжки до кав'ярні за адресою вулиця Соловйова, 3. Також можна задонатити кошти для придбання книг. Ініціатори акції певні, література сприятиме психологічній реабілітації наших захисників. Брати-близнюки Юрій та Олександр мають немалий досвід роботи в правоохоронних органах. Разом починали у патрульній поліції. З часом розійшлись. Моя посада – інструктор з особистої безпеки тренінгового центру ГУНП у Вінницькій області. Я інспектор відділу комунікації. Кажуть, з вибором професії визначились з самого дитинства. Як ми тільки з братом були маленькі, ще тільки народилися, там була така ситуація, що там моя бабушка прийшла там на роботу і каже, там в мене родилися внуки, двоє хлопчиків, близняти, і сказала зразу, будуть генерали. То відповідно, моя мама, бабуся, вони всі хотіли нас бачити в формі завжди, щоб хлопці в формі, це гарно, погони, і вони нас до цього спонукали. Щоденну працю важко назвати рутиною. Завжди є цікаві, а часом і шокуючі випадки. Домашнє насильство, приїхали, вроді все нормально, спілкуємося. Людина, видно, що помітно нервує. Я його там запитав, кажу, там, ідіть сюди, поспілкуємося, ще він відходить і виймає ножа з рукава. І відповідно собі хоче там перерізати мене також. Ну, це така екстремальна ситуація, ну, слава Богу, затримали. А в вересні минулого року Юрій та Олександр вирішили поїхати у відрядження до Харківської області у складі зведеного загону. На деокупованих територіях хлопці 2 місяці несли службу на блокпостах. Допомагали місцевим, роздавали гуманітарну допомогу. Харківчани зустріли вінницьких правоохоронців з теплом. Я вас знімаю, нічого? Нічого. Дітка давала. Харків – це Україна? Україна. Слава Україні! Слава Україні! Все, будьте здорові. Проте були у поліцейських і інші задачі більш глобального значення. Подальшому питували людей, де відбирали в них пояснення, та там, де вони казали, де базувалися орки, їхні розташування, де, можливо, якісь боєприпаси, можливо, щось людям було потрібно. Ми це все, цю інформацію збирали. Руські до вас заходили сюди? Я їх не бачила, діти. Не бачили? Я нікуди, я лежала тоді, ага. У мене голова, круження, давлення. Я їх не бачила, які вони є. Близнюки кажуть, працювали з людьми постійно, адже це основа їхнього фаху. Бачили, як мешканці Харківщини тримаються, не дивлячись на складну ситуацію на територіях, звільнених від ворога. Проте місцеві дуже потребують допомоги. Коли ми патрулювали вулиці з братом, ми брали з собою
часто брали з собою якісь цукерки, продукти, щоб могли людям допомогти, оскільки окрім волонтерської допомоги та те, що вони між собою ділилися, в них нічого там немає, ну, оскільки там немає таких комунікацій, як зараз там на нас в Вінниці чи там в інших містах. Найскладніші умови змушують відчувати себе корисними, стверджують Юрій та Олександр. Хотіли подякувати всім нашим рідним, близьким, друзям за їх підтримку, бо дійсно ми її відчули в повному обсязі. Це дуже піднімає якось морально дух і інший. Ти розумієш, чому ти там знаходишся і для кого ти це все робиш. Не дивлячись на важку службу, правоохоронці завжди залишаються на позитиві. Коли я йшов сьогодні на інтерв'ю до вас, я рано сказав це своїй дружині, вона мені вже через пару годин пише: «І не забудь на інтерв'ю сказати, що ти одружений на самій найкращій дружині в світі. Маріна, я це сказав. Це для тебе». Свята, я теж це сказав. В умі. Береться два плавлених сирочка, натираються на терці, трошки підморозити, щоб краще терти. 80 грам масла, одне яйце, сіль, цукор, чуть по чуть-чуть і стакан муки. І розпушувач. Поліна Петрівна готує сирне солоне печиво для наших захисників. Жінка долучилася до акції «Доброти», яку організував Центр реабілітації «Гармонія». У мене з Бахмута племянник. Залишився з двома дітьми без нічого, а з Лисичанська племянниця. От в мене родина звідти. Та й не важно, навіть не раді родини, раді того, щоб щось домашнє, приємне, підтримати їх хоча б цим, чим ми можемо. За словами вихователів, таким чином їхні клієнти вирішили віддячити захисникам за все хороше, що роблять для них і їхнього центру. Дітки вирішили, що ми будемо допомагати саме військовим. І потім ми їх запитали, а як ми будемо допомагати військовим, що ми можемо для них зробити. Ну і діти так відповіли, і мами підтримали, що дітки будуть малювати листівки, а мами щось напечуть смачного для наших військових, тому що ми їм безмежно вдячні. І ми усі, і дітки, всі дуже вдячні нашим хлопцям за те, що вони нас оберігають, за те, що ми тут можемо це все робити. Подарувати частинку любові та смак домашньої випічки вирішила і Оксана Мельник. Готує на фронт кекси з родзинками та цукровою пудрою. Мій чоловік зараз в ЗСУ. І кожного місяця стараюся щось приготувати, щось відіслати, щоб вони відчували наше тепло, підтримку, любов. І щоб вони були там ситі. А поки матусі та бабусі готували смачненьке, дітвора створювала патріотичні листівки для бійців. Серед них і Дар'я. Дівчинка намалювала сердечки, прапори та квіти. Каже, хоче би війна якнайшвидше закінчилася. Я малюю малюнок для наших захисників. Хочу, щоб вони були здорові і захищали далі нашу Україну. Булочки, пироги з горохом, картоплею, печиво, тертий пиріг, кекси і не тільки. Усе приготоване вже завтра гармоніївці поштою відправлять українським захисникам і захисницям, які боронять нашу Україну на Харківському напрямку. Возили за кордону позашляховики та пікапи під виглядом гуманітарної допомоги для ЗСУ і продавали їх. Правоохоронці Вінниччини затримали трьох мешканців Хмільника. Чоловіки під прикриттям волонтерської діяльності завозили до України автомобілі на особливих умовах. Але військовим їх не передавали, натомість збагачувались. За 4 місяці ділки реалізували 29 пікапів та позашляховиків на суму понад 4,5 мільйони гривень. Організатора та виконавців схеми затримали. За незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з конфіскацією майна.
Готував для ФСБ план терактів проти мирних жителів України. Працівники СБУ зібрали беззаперечні докази діяльності ворожого агента та повідомили йому про держзраду. Йдеться про екс-керівника поліції Вінниччини Антона Шевцова. За повідомленнями спецслужби, він сприяв РФ у проведенні розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави. Розробляв план щодо проведення диверсійної роботи на території України, який передбачав проведення агресором серії вибухів на об'єкт та цивільної інфраструктури в різних регіонах нашої держави. Крім того, ворожий агент надавав своїм кураторам з ФСБ інформацію про колишніх українських правоохоронців, яких пропонував залучати до підривної діяльності проти України. Колишньому очільнику поліції Вінницької області Антону Швецову повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України – це державна зрада, вчинена в умовах стану, в умовах воєнного стану. Слідчим СБУ задокументовано факт співробітництва вказаного громадянина з спецслужбами іноземної держави, тобто з 5-ї служби ФСБ РФ. Відповідальності за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу передбачає 15 років позбавлення волі або довічне. 12 підприємств у лютому перевезли свої потужності з небезпечних регіонів до Вінниці. Завдяки цьому вдалося створити ще 38 робочих місць. Загалом же у нашому місті зареєстровано вже 278 релокованих підприємств, і процес триває. Таким чином, вінничани та переселенці мають змогу працювати у різних галузях – від торгівлі до програмування. Збільшені на майже 20% пенсії з 1 березня отримають понад 10 мільйонів українців. Відповідний проект постанови має затвердити Кабмін. Йдеться про пенсії за віком, за інвалідністю та у зв'язку з втратою годувальника. Індексація торкнеться також тих, хто отримує мінімальну пенсію. Раніше для них перерахунок здійснювали разом з прожитковим мінімумом, а він зростає повільніше. Також не припинятимуться і щомісячні компенсаційні виплати для пенсіонерів 70+. Виплати для пенсіонерів, чиї пенсії менші 10 340 гривень, становитимуть. Для людей віком 70-75 років – 300 гривень. Для пенсіонерів віком 75-80 років – 450 гривень. Люди старші 80 років щомісяця отримуватимуть 570 гривень. А вже з 1 квітня варто чекати автоматичного перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам з урахуванням збільшеного страхового стажу. Ще одну індексацію проведуть влітку. Є ще одна така приємна новина. Вперше в цьому році буде проведена індексація спеціальних пенсій, пенсій державних службовців, пенсії обраховані згідно інших спеціальних законів. Але вона буде відбуватися також індексація на 19,73, такий коефіцієнт застосується, але дата цієї індексації буде з 1 липня 2023 року. «Ніч вовків» на малій сцені театру Садовського вже сьогодні – прем'єра нової вистави. За сюжетом, тікаючи від мисливців, пара закоханих опинилась на вершині скелі. Проте вони навіть не уявляли, де насправді чекає на них небезпека і хто є реальним ворогом. Драму для вінничан готували із жовтня минулого року, каже режисер Григорій Сиротюк. Сюжет вистави розкриває сутність відомого кожному латинського вислову. «Homo homini lupus est» – «людина людині вовк». Скільки ми бачимо, живемо в цьому світі, ми завжди бачимо, що нічого не міняється ні за тисячу років, як зраджували дві тисячі років тому, так зраджують і зараз, як вбивали тоді, так і вбивають зараз. Букет-комплімент – як подарунок собі або ж близькій людині без жодного приводу. Ніжно-білий бутон троянди, загорнутий в папір, формують Вероніка та Анастасія – майстрині цієї флористичної студії. Їх дівчата даруватимуть вінничанам для гарного настрою. Ми зараз живемо в такий час, коли дійсно важко, коли дійсно новини нас не завжди тішуть. І піднімати людям настрій просто так – це дуже класна ідея. Від цієї акції, даруючи людям квіти, ми отримуємо навіть більше задоволення, ніж самі люди, які їх отримують. Для безкоштовних букетів спеціально замовляють цей сорт троянди. Це українська троянда, називається вона «Аваланж».
І вона найбільш популярна серед клієнтів квіткового магазину. Якщо за трояндою доглядати, кажуть флористки, вона цвістиме у вазі з водичкою до тижня. Все залежить також, в яких умовах вона буде знаходитись. Потрібно її підрізати, щоб вона була в холодному місці, подалі від тепла. Минулого тижня дівчата роздали півсотні червоних троянд для настрою містян. Стільки ж білих сформували і наразі. Ну як же безнадійного чоловічого плеча? Наша Льошка завжди з задоволенням допомагає гарним дівчатам. Квіти роздають на вулиці поряд з флористичним салоном. Віничани, які читають напис «Безкоштовно», спершу бере сумнів. А ця подобається. Красива. Серйозно? Дякуємо. А потім на обличчі з'являється радість. Теперішній час дуже хочеться. Хоч малесенька, але приємність вже. Так. Бачите, ви вже зробили нам настрій. Дякую. Ідея така. Дякую, це чудово, звісно, це чудово. Приємно. Подарую, напевно, що мамі. Мамі буде дуже приємно. Дівчата ж зізнаються, отримують від вдячних і задоволених віничан в 10 раз більше гарних емоцій.